АТР триває. У студії Катерина Вишневська. Найближчу годину ми говоритимемо наживо про найцікавіші і найактуальніші події. Залишайтеся з АТР. Ми починаємо. Рада затвердила програму уряду. Кому тепер стане краще жити? Нова ЦВК є. Це вона проводитиме вибори на окупованому Донбасі. Очільник МЗС проанонсував обмін полоненими. Каже, буде масштабнішим за попередній. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом із вами до 21-ї години задля обговорення найактуальніших тем. Я вітаю наших гостей. Микола Греков, мер окупованого міста Олександрівськ, та Семен Бакай, волонтер-координатор проєкту «Стоп терор». Добрий вечір. Добрий вечір. Верховна Рада затвердила програму уряду «Гончарука». Давайте дивитися, як це було. Прошу підтримати та проголосувати. Вітаю! 236 за, 21 проти, утримались 36. Рішення прийнято, постанова прийнята в цілому. Вітаю уряд, бажаю успіхів і наснаги. Покажіть по фракціям. Партія «Слуга народу» 225, «Опозиційна платформа» 0, «Європейська солідарність» 0, «Батьківщина» 0, «За майбутнє» 6, «Голос» 0, позафракційні 5. Рішення прийнято. Я вважаю, що програма уряду є саме такою збалансованою, так би мовити, програмою, яка на сьогодні відображає реальний стан справ. Звичайно, напевно, мало би бути більше соціальних стандартів, більше таких, знаєте, детальних речей, які б показували, як і наскільки зростуть доходи громадян України уже в найближчі роки. Я думаю, що оскільки немає ніяких конкретних кроків для забезпечення цілей, тобто дій нема ніяких, то я думаю, що це виключно через відкриття ринку землі планується зробити, або ж великої приватизації, тобто відкриття великої приватизації, бо інших механізмів для зростання економіки поки я не бачу. Ну, як ви сприйняли, власне, цю новину і як вам взагалі план дій уряду? Ну, вы знаете, смотреть в очередной раз позор «Слуги народа» – это уже как бы смешно, когда самая большая монофракция дает 225 голосов. Ну, они провалили, по сути дела, свой же уряд и программу своего уряда. Если у них уже сегодня не хватает голосов на такие вещи, то я даже, знаете, страшно думать, как они будут голосовать через месяц. Я не понимаю, ну, я знаю, где им пишутся законы, да, я не знаю, где писался этот документ, который называют программа уряда. Я, конечно, уверен, что он не писался в уряде, потому что там половина не умеет ни читать, ни писать. И вот они говорят, ну, Верещагину смотреть интересно, она бывший мэр. Верещук. Она бывший мэр, да, и когда она говорит о каких-то социальных программах, то я хочу спросить у них, какие же там есть социальные программы о местном самоуправлении на оккупованной, аннексованной территории? Какие там есть социальные программы, связанные с АРК, Крымом, да, с Луганщиной, Донеччиной, с моим родным Александровском. И вот, знаете, те депутати прошлої каденції так і не соізволили. Давайте зараз подивимося ключові позиції цього плану дій уряду, який схвалив сьогодні парламент. Програмою уряду передбачено зменшення кількості інфекційних захворювань на 20%, зменшення кількості серцево-судинних захворювань на 10%. А ще серед намірів зменшення рівня смертності на 5% та збільшення тривалості життя також на 5%. Хоче Кабмін і ухвалення бюджетів одразу на 3 роки. У планах і суттєве зниження відсоткової ставки за кредитами, наданими в гривні. Заплановано й зростання середньої безпечної швидкості поїздів щонайменше на 10% та зростання перевезень пасажирів водним транспортом не менш ніж у 2 рази. Серед цілей – зменшення енергоспоживання на опалення мешканцями багатоквартирних будинків не менш як на 20%. Є й в плані 100% державних послуг надавати онлайн.
Семен, ви як сприймаєте цю програму? Реалістичною чи це формальність? Ну, дивіться, по-перше, треба спитати, як вони... Ну, мені дуже цікавий пункт про смертність і тривалість життя. Безумовно, це стратегічно дуже важливо, але, знаєте, щоб на 5%, наприклад, зробити тривалість життя більше, це ж за собою несе дуже стратегічні великі зміни і, насамперед, в Міністерстві охорони здоров'я. І це не справа там півроку, а тут звітувати доведеться дуже швидко. І в мене виникає питання, як вони це будуть робити. А на загал, те, що я побачив, ну, так я не почув нічого нового. Де фішечки обіцяні Володимиром Зеленським? І, ну, я думаю... Семен, фишечки, они будут бороться с гонореей. Ні, фішечки повинні розповсюджуватися на уряд, тому що уряд Володимира Зеленського, в принципі, повністю на всі 100%. А я побачив програму Володимира Гройсмана. Я не розумію, чому. Я дивився виступ нового прем'єра Гончарука. Ну, може, не встигли, і от надбання попередників десь у Вивчить шухляді наизусть, у хто кабінеті, пише. Дивіться, безумовно, коли йде передача влади, вона відбулась, до речі, дуже адекватним способом. Безумовно, заявку на формування бюджету подають там мери, голови ОДА, профільні міністерства протягом року, щоб на наступний бюджетний рік сформувався бюджет. Ну, це просто, щоб зрозуміти. Зрозуміло, що ці всі заявки перейшли до Гончарука. Але, окей, можна взяти їх, базуватись на них, але ж треба щось нове своє внести. А ну, це так фішечки їх утровано називають. Але насправді ж, ну, нового я нічого не побачив, окрім діджиталізації, що я тепер все зможу в телефоні зробити. Ну, це їх обіцянка. Але до цього, в принципі, я дивився, як Мін'юст теж в електронній формі протягом цих 5 років все переводив. Ну, життя суттєво спростилось. Можливо, треба ще більше, я там згоден по багатьох пунктах, але я не бачу нічого стратегічного. Бюджет, який закладався, так, який ми проговорювали там місяць тому. Де лібералізація обіцяна? Немає. Ось народна депутатка в вашому сюжеті каже, закладається по ринку землі можливе зростання і по приватизації. Так вибачте, так це штучність. Ну, тобто, це безумовно важливий крок. Невідомо, звичайно, як буде зроблений він в питаннях приватизації, тому що, щоб не зробився він, що один сідовласий кучерявий дядя збагатиться, а всі інші громадяни України збідніють. А з приводу ринку землі, так, я безумовно на 100% згоден, що він потрібен, але це не питання реформ, розумієте? Для них это питання поповнення бюджету, і все. От вони для этого хочуть продавати землю. Повинні пройтись реформи, повинні залучатися інвестори. Ну, тобто, економіка взагалі любить тишу, і інвестор заходить, коли все спокійно, вони у всьому впевнені. А як може інвестор бути впевнений в тому, ну, в якійсь стабільності, коли її нема, так? Тому в мене є багато питань до так званої лібералізації і як це буде відбуватись взагалі. А стосовно програми уряду я нічого нового не побачу. Дякую. Не тільки ухваленням програми уряду сьогодні займалися у парламенті. Новий склад ЦВК є професійнішим за попередній. Таку думку висловив нардеп від «Слуги народу» Данило Гетманцев після затвердження нових членів Центрвиборчкому. Ми переконані в тому, що цей склад комісії, він, по-перше, сформований за участю всіх політичних сил. Ви бачили підтримку в залі, всі політичні сили підтримали цей склад ЦВК. А по-друге, він, мені здається, є більш професійним за тими даними, які дав нам профільний комітет. У «Європейській солідарності» говорять про захоплення влади. 12 із 17 членів ЦВК за поданням монобільшості. Давайте слухати пряму мову нардепа Олексія Гончаренка. Єдина мета цього – це була захопити владу в ЦВК. І сьогодні це все справдилося. 12 членів ЦВК з 17 поданих – це представники фракції «Слуга народу». Тобто це є абсолютний контроль однієї політичної сили за Центральною виборчою комісією, яка відповідає за всі вибори, за потенційні референдуми, за все в державі. А більше того, деякі люди з того складу, що вони подали, це діючі члени ЦВК. При тому, що вони нам розповідали, що начебто те ЦВК таке щось наробило страшне, що її треба терміново розігнати. Ось такі думки. Ну, взагалі, якщо говорити про зміну складу ЦВК як факт, це позитивний крок чи негативний? Вы знаете, на прошлой неделе я разговаривал с одним народным депутатом. Ну, человек не понимает, что он делает, он не понимает, что происходит. Им дают графики, где они должны быть.
и как они должны голосовать. Я ему говорю, тебе не кажется, друг мой, что вас сюда загнали, чтобы вы разменяли Крым на Донбасс, потом в Верховную Раду зайдет народ Украины, вас всех убьют и выберут новых. Так вот, я вам хочу сказать, что эти народные депутаты являются заложниками чего-то. И то же самое сегодня происходит с ЦВК. Мы все говорили, что президентские и парламентские выборы прошли по всем международным нормам и стандартам. Если прошлые выборы, последние, прошли так, зачем было? И вот правильно говорит народный депутат, если то ЦВК обвиняли в злочинности, то зачем же там оставили каких-то членов ЦВК? Всем понятно, что должны сейчас пройти местные выборы, и это ЦВК должно сыграть свою роль. Я думаю, что они могут сыграть такую же роль, как и народные депутаты. Они сегодня тоже заложники монобильшести. И мне интересно, все-таки, сколько же народных депутатов из каких фракций поддержало. Если опять со «Слуги народа» проголосовало 225, то это очередной позор. Если проголосовало за 300 и проголосовали все депутаты, знаете, надо добавить еще в голосование одну колонку. Сколько депутатов от «Слуги народа», присутствующих в зале, не голосуют за законы «Слуги народа». Ну, чтобы мы понимали, когда у них начнется маленький отток присутствующих и кто там имеет еще право голоса. Потому что, им можно сделать... Вот Семен сказал, говорит, нет сегодня в Украине уряда, это фунты, есть Зеленский. Нет сегодня депутатов от «Слуги народа», это фунты. Там несколько человек, может быть, рук хватит пальцев пересчитать, которые имеют свое мнение и имеют право что-то делать. А всі остальные там просто фунти. І вплив невеличкий. Ваша думка щодо цього заміну складу ЦВК? З чим це може бути пов'язано? Дивіться, я, в принципі, Микола вже сказав, мабуть, 95% того, чого хотів сказати я. Єдине додам, що в «Слузі народу» там, є до 10 дійсно людей, які є з впливом, з грошима, зі своїми думками, так, дійсно, і вони можуть там щось апелювати до чогось. Але, знову ж повторюю, слова Миколи. Вибори всі кричали, прийшли супер. Правоохоронна частина в особі МВС взагалі на ура, всі кажуть. Те ЦВК, яке привело пана Зеленського на посаду президента держави. Те ЦВК, яке привело «Слуг народу» в депутатське крісло в Верховній Раді, раптом виявилось злочинним. Як так сталося? У мене є величезне питання. Що відбулося, що воно за півмісяця чи за місяць стало злочинним? І тут я погоджуюсь вже з Миколою, у них є певна роль і функція. Вони об этом не знають. Я думаю, здогадуються. Але питання в тому, що це усвідомлений крок Володимира Зеленського. Чому? Тому що дійсно вибори треба провести. І просто щоб сказати своєму виборцю, що яка є причина заміни ЦВК, вигадується просто нова теза, що там вони злочинні, щось не так роблять, непрофесійні, нефахові і так далі, і так далі. І вводяться свої люди. А я хотів би всім нагадати, чому ЦВК обирається не під вибори. Про своїх людей. Генеральний прокурор Руслан Рябошапка відповів, чи оголосять підозру Петру Порошенкові. Ми не анонсуємо підозри, обшуки і інші процесуальні рішення. Оскільки, як говорить мій колега Віталій Вікторович, екстрадиція – це процедура дуже дорога і дуже тривала. Ми активно працюємо і в нашій роботі, в роботі органів досудових розслідувань матеріалів є багато щодо високопосадовців, колишніх народних депутатів і в тому числі і чинних народних депутатів. А найближчим часом ви вже узнаєте, всі дізнаються про деталі. Отже, як розгортатимуться події з намаганням посадити Порошенка? Ваші думки? Вы знаете, сегодня об этом говорят еще когда только началась, избирательная кампания. Как там, сажать будем по весне или когда они сначала говорили, да? Щось таке. Щось не посадили. Весна прошла, потом говорили там цыплят по осени считают, да? Сейчас могут говорить все что угодно, но смешно другое. Нам про реформу Генпрокуратуры говорят, у нас не будет военной прокуратуры. Сейчас у нас появился военный прокурор. Я не пойму, а почему мы говорим только о Порошенко? А где министр обороны? А где
прокурор бывший, а где министры? Ну, вы меня извините, Луценко за время своего пребывания в Генпрокуратуре из миллионера стал мультимиллионером, да? Полторак раздербанил всю землю, раздал там Укрбуду, там Киевгорстрою, там другим застройщикам. То есть у нас элитное жилье в Киеве строится на землях Министерства обороны. В Одессе там часть рынка 7-го километра находится на землях Министерства обороны. У нас призначают военного прокурора человека, я не знаю, где Чумак получил генерала и какое отношение он имеет к прокуратуре. Но когда я общаюсь с профессиональными работниками военной прокуратуры еще советских времен, ну, у ребят просто истерика. Они говорят, где их берут? Да по объявлению невозможно таких людей набрать в прокуратуре. И мне вот интересно, что будет говорить наш новый генеральный прокурор, чей он там в доску человек, я не знаю, но сегодня прокуратура полностью не работает. Они сегодня все готовятся к сдаче каких-то тестов или тестов. Я не знаю, к чему они готовятся. Но нам же говорили, что будет реформа прокуратуры. Кого они хотят оттуда убрать? Кого они туда хотят взять? И что будет со всеми теми? У нас получается прокуратура, каждый, кто приходит, говорит, что попередники были злочинцы. Может, нам надо в 4-й раз вернуть другого прокурора, тот, который у нас уже был, ну, чтобы мы ничего не забывали. И давайте тогда скажем, вот они просто выполняли злочинные наказы. Они все честные и порядочные люди. Это вот Порошенко плохой. Ну, я вам скажу, что чем дольше будет продолжаться вот это их бла-бла-бла-бла-бла, тем увереннее себя будет чувствовать Порошенко и вся его, ну, кому как, кому банда, кому команда. Семен, ваші думки щодо цих заяв, чи варто напружуватися Порошенку? Ну, я думаю, Петро Олексійович не та людина, якому варто напружуватись з приводу таких заяв. Тим паче, я не думаю, що є справжні якісь докази того, щоб його за щось притягнути. Там лунали, я чув тези щось за державну зраду, що є повним абсурдом. Дивіться, тут же треба розглядати цю ситуацію з прямої цитати самого Володимира Зеленського, президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу, в якій він сказав, що генпрокурор повністю людина. І безумовно ми всі знаємо, що Володимир Зеленський дуже негативно ставиться до Петра Олексійовича Порошенка. І безумовно через своїх людей, таких як пан Рябошапка, таких як колишній очільник адміністрації президента пан Портнов, будуть чинити стиск і через Державне бюро розслідувань, і через Генеральну прокуратуру. Питання в тому, що коли ці люди, такі як Рябошапка, Портнов, починають ці справи, виникає велике питання, чого вони цим хочуть досягти. У військових є такий термін, ми коли займаємося різними операціями, це відволікання сил та засобів. Це насправді дуже серйозні операції проводяться, просто щоб у людей, у компаній так, вкрадати час, щоб людина розпорошувала свої сили на непотрібні речі. Мені здається, нічого не досягнуть, окрім цієї мети. Тобто забрати у Петра Олексійовича час, щоб він, наприклад, там не ходив в Верховну Раду, а потім казати: дивіться, у Порошенка пропуски в Верховній Раді, він невідповідальний депутат. А ви уявіть, от він депутат невідповідальний, а яким він президентом був? А ми-то навіть і не знаємо, як він на роботу ходив, коли президентом був. То я можу всім розповісти, що Петро Олексійович Порошенко, коли був президентом, мені неодноразово це розповідали працівники адміністрації президента, їхав з роботи о 2-й, о 3-й ночі, а інколи залишався поспати на диванчику і зранку знову починався день. Тому я дуже сумніваюся, що Володимира Зеленського і його нової команди в Генеральній прокуратурі і в інших місцях вийде щось зробити. Як мінімум у будь-якого президента будь-якої країни, який відбув каденцію, завжди є підтримка міжнародних партнерів. Тому що це статус, це пожиттєвий статус президента. І я не думаю, що міжнародні партнери схвалять такі дії людини Зеленського. Так, дякую. Наступна тема у нас на черзі. Не дуже багато часу у нас для обговорення. Очільник МЗС анонсував масштабний обмін полоненими. І про це він розповів у ефірі «1+1». Ви бачите, що нам вдалося обміняти наших людей. Найближчим часом, я сподіваюся, і це буквально наступного тижня, ми плануємо ще більш масштабний обмін. Це ті кроки, які крок за кроком будуть зроблені. Питання наступного етапу обміну також прокоментували і в Кремлі. Ось що сказав прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков.
У Росії були б раді здійснити обмін всіх на всіх. Це повинно бути кінцевою метою. Все це залежить від готовності обох сторін. Певна робота в цьому контексті триває. А тепер давайте згадаємо, скільки ще бранців залишаються у застінках Росії, Криму та Донбасу. Станом на вересень, за інформацією Уповноваженої з прав людини Верховної Ради, Кремль утримує в Росії та в анексованому Криму 110 українських бранців. Водночас, Служба безпеки України каже про 227 незаконно ув'язнених на території окупованого Донбасу. Раніше омбудсмен України казала, що є ймовірність до кінця року визволити 113 бранців, 89 з них – кримські татари. Ось такі цифри ми маємо бранців, ось таку заяву очільника МЗС. Из всего, что сказано, понял только Пескова. Да? Он говорит, что Россия не против, если Украина и ОРДЛО сделает полный обмен всех на всех. То есть я, насколько понял из того, что сказал Песков, он говорит, в России нет никаких бранцев, у нас нет пленных, у нас нет войны с Украиной. О каких пленных вы говорите? А вот сейчас хочу сказать такие противные, неприятные вещи. Да? Я знаю одну крымскую татарку, которая была в плену, и когда ее поменяли, ей не оказали даже медицинской помощи. Да? Это Гайде Рязаева. Да? Я знаю Евгения Фажло, который год был в плену, его продавали туда-сюда, потом его освободили, их привезли и бросили как собак. Да? Но я знаю других медийных пленных, которых меняют, им покупают квартиры, их там возят в Париж к Макрону, им делают обследования. Но я знаю еще пленных, когда человека осудили в ОРДЛО за экономические преступления, он в 2014 году грабил, убивал украинских граждан, а потом почему-то стал в обмен, да, хотя он преступник, он сидел там, а здесь его тоже должны посадить. Так вот, вот этот подход сегодняшних политиков, ну, это ребята медийные, мы сейчас там их снимем, все им дадим, плюшки-шнушки. Давайте ж мы тогда, наверное, начнем с самого начала. Мы поднимем реестр всех пленных, которые были обменены властью, Медведчуком, волонтерами, там, между собой. И всех сделаем одинаковыми, всем дадим одинаковые условия, одинаковые компенсации. А вот когда есть избирательный подход, ну, это просто скотство по отношению к людям со стороны власти. И это недопустимые вещи. И еще раз, если у нас украинская власть говорит, что у нас нет войны с Россией, о каких пленных мы говорим? Ну, пленные – это когда есть боевые действия, и люди попадают в пленный. Давайте ж называть вещи своими именами. Я понимаю, что ситуация в Крыму и связана с крымско-татарским народом, она отличается от ситуации в ОРДЛО. Но, знаете, вот, когда у нас начинают говорить отдельно про Донбасс и Крым, ну, это тоже какое-то... Когда-то сказал, да, Ленин, политическая проститутка, да, политическая проституция. Вот мне кажется, что вот это вот немножко другое слово надо к этому. Так нельзя, мы не должны относиться. У нас президент заявил, говорит, мы сохраним Министерство ветеранов. Все хлопают ветераны, говорят, у нас не будет хороших и плохих ветеранов. Так, секундочку, так, это тоже вопрос. Немножко. Нельзя, а потом раз, и у нас стало Министерство не ветеранов, а ветеранов, переселенцев, еще и территорий. Но только ж не у переселенцев никто не спросил, не у территорий, кого хотят министром. Поэтому власть должна четко понимать, что если речь идет о гражданах Украины, граждане Украины должны быть все в равных условиях. И нельзя так подходить к людям. Нельзя так по-скотски относиться к людям. Семен, на вашу думку, от, так сталося, що півроку лише, навіть менше, президент у нас новий, і вже йдуть розмови про другий етап. Попередній владі не вдавалося це. Чому? Бо я з вами не згоден, що не вдавалося. І у попередньої влади як такої, і у громадських діячів, про яких згадував Микола, і у спецслужб, були обміни, різні обміни були, починаючи з початку російської агресії. І тому я б не сказав, що не було. Просто в певний час ці обміни заморозились. Чому? І давайте згадаємо, коли? В 16-му році. А чому? Тому що саме в 16-му році Путін зрозумів,
що термін, який вони розкручували на федеральних каналах, що блок БПП – це партія миру, він перестав існувати. Просто федеральні російські телеканали просто перестали транслювати цей меседж. Чому? Тому що вони зрозуміли, що шляхом капітуляції діючий президент України не піде, парламент не піде, і тому тоді почалася агресивна інформаційна кампанія проти діючої влади з боку Росії. І, звичайно, як результат цього припинились обміни. А потім згадайте, будь ласка, 18-й рік, кого почали називати партією мира? Пана Медведчука, який дивним чином почав обіцяти повернення окупованих територій і сприяння цьому, і почав сприяти і робити маленькі обміни, показуючи з дозволу Путіна. Треба розуміти, що пан Медведчук є довіреною особою президента Російської Федерації. І саме на ньому сконцентрувався Путін і, в принципі, інші його виконавці в Кремлі. Петро Порошенко відпав, Медведчук з'явився. Але тепер з'явилась надія на нового президента Володимира Зеленського, який повинен виконати вимоги Путіна, і як бонус йому за це віддають полонених. Одна з вимог – це формула Штайнмаєра, про яку, в принципі, вже тиждень всі говорять. Дуже багато вже про неї сказано. Втім, сьогодні до України завітав президент Республіки Білорусь Олександр Лукашенко і, виступаючи на форумі регіонів у Житомирі, він назвав Україну Росією. Когда-то у нас в 2012, по-моему, году было аж больше 8 миллиардов товарооборот. И он упал потом, по-моему, до 4, и я вот думал, а как это обратно вернуться к этому, как достичь? И вы знаете, Владимир Александрович, вот эта площадка регионов России, непосредственно контакты руководителей регионов, они как раз помогли нам быстрее подойти уже больше 6 миллиардов. Украины, Александр. Я испугался, думал, неужели я Владимир Владимирович сказал? Слава Богу, нет. Ну, як тут так кажуть, і смішно, і грішно. А ничего так? тут не смешно, не грішно. Ну, оговорка по Фреду. Он Зеленского видит первый раз, а к Путину раз в неделю побухать летает. Ну, конечно, он будет говорить Россия. Вы же понимаете, что вот сегодня правильно сказал коллега, говорит, операция отвлечения и форма Штайнмайера – это не что иное, как отвлечение от продажи земли, причем вдруг выздоровевшимся, воскреснувшим Кучмой, да, который 2 года вышел из Минской переговорной группы, был при смерти и на куске туалетной бумаги написал какую-то писюльку, о которой уже 2 дня говорит вся Украина. А, там даже нет на фирменном бланке, от кого это написано. Поэтому я понимаю, что Пинчуку надо сейчас тоже рвануть немножко земельки украинской. У нас сегодня вот эти форумы, которые проходят, приехал хорошо Лукашенко, повстречались. Результат какой от этого будет? Семен, на вашу думку, який результат цієї зустрічі і взагалі що це за зустріч? Дивіться, тут треба розділити коротко на тактичне і стратегічне. Тактично це може бути якесь поліпшення або декілька нових програм економічних стосовно України і Білорусі. І тих договорів, що підписала нова влада з президентом Білорусі. А стратегічно я майже на 100% впевнений, що Лукашенко буде залучений як один з посередників в допомозі Володимиру Путіну і Володимиру Зеленському в допомозі вирішення питання війни між Росією і Україною. Мені здається, що він відіграє не останню роль, тому що в цьому році повинна розпочати створення союзної держави, про яку казав інтеграція Білорусі в Росію. І я думаю, що Росія схоче все-таки на всі 100% поглинути Білорусь. Не знаю, як це вийде, поки живий Лукашенко. Але він саме в цій війні відіграє якусь таку роль на якійсь посаді. Я ще не знаю на якій. Але 100%, тому що Путіну потрібен якийсь посередник. І цей посередник, найліпший варіант – це Лукашенко. Дякую. Семен Кабакаєв та Микола Греков були з нами протягом цієї години у студії. Ефір АТР продовжує прайм. В гостях у Любомира Ференса Павло Жебрівський, голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації у 15-18 роках. Я, Катерина Вишневська, прощаюся з вами. Залишайтеся АТР і дякую, що довіряєте.
Сьогодні у Prime Ференц Павло Жебрівський.